На площі військової частини Мукачева рівно вишикувалися бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Під час виконання завдання бригада в цілому з поставленими задачами справилась, проявляючи мужність, проявляючи відвагу, в деяких випадках героїзм. Загиблих побратимів бійці вшановують хвилиною мовчання. На урочистій зустрічі окремі військовослужбовці 128-ї гірсько-штурмової бригади були відзначені нагородами Міністерства оборони України, а також бригадною нагородою «Срібний Едельвейс». За старанність, розумну ініціативу, виявлену при цьому честь і доблесть під час виконання військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя. Привітав з поверненням і нагородив бійців почесною відзнакою обласної державної адміністрації і Геннадій Москаль. Я хочу вам подякувати за ту самовіддану службу, які винесли в зоні бойових дій. 128-ма гірсько-штурмова бригада – це гордість Закарпаття. Я бачив їх в бойових діях, коли працював у 2014-2015 році в Луганській області. Ну, одна із кращих бригад у Збройних сил України, і дійсно все Закарпаття ними пишається. Наша щира вдячність, і ми дуже раді, щоб хлопці прийшли трошки перепочити від усіх військових операцій і дій. Окрему подяку за сумлінне виконання бойового завдання 128-й гірсько-штурмовій бригаді висловив і народний депутат України Роберт Горват. Просто подякую кожному із вас за те, що даєте можливість сьогодні зустрічати вас удома в незалежній Україні. Ви наш захист, наші герої, і ми вдячні кожному за вашу боротьбу. Спасибі вашим сім'ям за неймовірну підтримку, терпіння та опору. Свою першу символічну відзнаку за терпіння, підтримку і розуміння отримали і діти, чиї батьки захищали наші східні рубежі. Папа чи мама воює? Самі ж військові після усіх урочистостей діляться своїми враженнями від повернення додому та згадують життя на передовій. Тільки по приїзду спочатку тяжко, бо ще від кожного шороху десь, блин, машина їде, заскрипіли шини, це від кожного дергаєшся, крутишся постійно. Вже з часом це тиждень-два, ти все привикається, вже потім далі. Далі вже легше. Спочатку, коли тільки приїжджаємо, у нас толком ніколи нічого нема. Приїхали, чисті стіни, голе поле. Це починається все, як завжди, з будівництвом. Закопуємося, зариваємося, вже підготовлюємо собі свої позиції, потім вже переходить все як повсякденну діяльність. Життя на передовій, воно досить, як вам сказати, виконання бойового завдання, воно завжди тримає в тонусі. Тому і зараз особливо, щоб особовий склад, коли повернувся, нам перш за все, от що ми проводимо, це звичайно за хлопців все-таки перемикнути з положення війни на положення миру. Там чітко розумієш ціль, там чітко розумієш задачі, які перед тобою стоять, і там чітко усвідомлюєш, що ти маєш робити. Головне завдання по поверненню додому, каже Євген Бондар, це набратися військовослужбовцям моральних і фізичних сил, щоб по завершенню відновлення боєздатності бути готовими знову повернутися в район проведення операцій. 7 місяців розлуки, а нині в обіймах. Рідні воїнів 128-ї бригади не втримують емоцій. Цілують бійців, дякують, що вдома, що живі. Тішаться зустрічі і військові. Кажуть, обійми рідних – це все, чого так не вистачало на сході. Мій подарунок – моя дитина. Бачиш? Так? Кучали дуже за ними. Переживали і молились, щоб з ними було все хорошо. А 4-й раз вже зустрічаємо. Погода чекали. Тяжко без родини, тяжко без сім'ї. Ну, військові – то наш такий обов'язок. 4 місяці не бачив своєї мами і Вадим. Яна Куштан – мама хлопчика, військова у 4-му поколінні. Жінки все-таки мають виконувати обов'язки на рівні з чоловіками, але все-таки у кожного є свої обов'язки. Хто на що вчився, як то кажуть. Зустріти залізну бригаду прийшло чимало небайдужих ужгородців. Повернення військових у місті – справжнє свято. Україні!
Героям слава! Вітаю тобою склад з поверненням до пункту постійної дислокації! Слава! Слава! Міцно тримала свої смуги відповідальності на сході, а нині гордо на плацу. 128-ма гірсько-піхотна бригада повернулася. Більше 7 місяців понад 1000 закарпатських військових боронили країну на території Донецької області. На жаль, повним складом повернутися солдатам додому не вдалося. Ми повернулись додому без старшого лейтенанта Георгія Ольховського, солдата Дмитра Урбанського, капітана Олександра Слободяна, солдатів Романа Магаса та Сергія Дронова, старшого солдата Олександра Ура, молодшого сержанта Олександра Коломійця, солдатів Віталія Нароженка та Роберта Щіпоша та лейтенанта Богдана Слободи. Вшануймо їхню пам'ять та пам'ять всіх наших полеглих побратимів хвилиною мовчання. Головні убори зняти. Героїв зустрічали хлібом та сіллю, піснями, словами вдячності. Чекали бійців і відзнаки за мужність. Щиро вдячні вам за оборону територіальної цілісності, незалежності України від російського агресора. Слава 128-й гірській штурмовій бригаді! Слава Україні! Слава! З поверненням! Самі ж вояки теж прийшли не з порожніми руками. Нагородили тих, хто надихає і підтримує своїх дітей. Для них підготували символічні медалі. Вам також значочок. Дякую. Я вижу з татом із ДСР. Чому? Бо вони захищають нашу країну. Священнослужителі помолилися разом з присутніми за мир в країні. Військові ж відправилися на заслужений відпочинок.